Вибух стався півдругої ночі. Місто спало, тому мало хто був свідком того моменту. Людмила Поліщук працювала на атомній електростанції. Про аварію того рокового дня дізналася від свого чоловіка, який був прорабом на ЧАЕС. На жаль, через велику дозу опромінення він не дожив і до 10-ї річниці з дня катастрофи. Сталася аварія, нас на роботу не пустили. Понімаєте, я від нього першого почула. Оцей, я в його очах побачила цей жах, оце все. Хоча вірити в то не хотілося. І взагалі не хотілося. І я вам хочу забігти наперед. Я ключі від квартири тримала 10 років, поки він в мене не помер. Я вже троїх похоронила, а тоді викинула ключі. Життя поділилося на дві частини – до Чорнобиля і після Чорнобиля. До Чорнобиля були молоді, гарні, мали роботи, зарплати, квартири. А після що? Після смерті, хвороби, і вже цвинтар наш рідний. Ми втратили все, що можна втратити – і друзів, і рідних, і здоров'я, саме головне. До пам'ятника жертв Чорнобильської катастрофи та ядерних випробувань у Парку національного відродження прийшло чимало очевидців тих подій. Декотрі з них ліквідували пожежу з перших днів. Кажуть, що про небезпеку та загрозу для життя ніхто не попереджував. Виконували свої зобов'язання перед державою. Я був перший день, я навчався тоді в школі міліції в Києві. І нас підняли по тривозі, а я якраз так попав в самі перші дні. Нам нічого не говорили, нам сказали, що треба, що ми несемо службу по громадському порядку. Помогти евакуації Прип'яті, щоб не було ніяких складнощів. В Тернополі в артилерійській дивізії проходив службу, і коли в 87-му році був направлений на ліквідацію аварії на Чорнобильській станції, якраз я в Драгобичі в реактивному полку цієї артилерійської дивізії служив. Да, був наданий наказ, і всі його виконували, і по черзі. Один одного міняли. По статистиці, кажуть, приймало участь в ліквідації 600 тисяч, кожен десятий вже помер на сьогоднішній день. То я відношуся до тих 9 з десятка, які ще, слава Богу, живуть, але за це треба боротися. Жертви аварії на ЧАЕС жаліються, що зараз допомоги від влади не отримують. Кажуть, що лягти в лікарню для них – розкіш. А профілактика потрібна кожних півроку. На Тернопільщині проживає 42 тисячі постраждалих внаслідок Чорнобильської трагедії. З них понад 2500 ліквідаторів. Все, що відбулося, це не події тільки України, це події цілого світу. І те, що тисячі тернополян, сотні тисяч українців стали на захист не тільки України, а цілого світу, повинно бути абсолютно адекватно оцінено всією світовою спільнотою. Так, зараз дуже багато йде і допомоги технічної, йдуть питання якраз захисту самого реактора, але все-таки всі повинні розуміти, що саме українці в 1986 році стали на захист як Європи, так і цілого світу. Чорнобильську катастрофу вважають однією з наймасштабніших ядерних аварій у світі. Вчені кажуть, що аби остаточно ліквідувати усі наслідки, має пройти чимало років.